Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ» новини. Якими подіями і темами запам'ятався понеділок, 19 жовтня, дивіться у випуску. На Рівненщині внаслідок лобового зіткнення автомобілів загинула вагітна жінка. Сьогодні вранці близько 8:20 поблизу села Корнин на дорозі Київ-Чоп сталася смертельна автопригода. Як встановили слідчі, водій автомобіля «Хонда», 27-річний житель Рівного, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем «Фольксваген» під керуванням 37-річного жителя обласного центру. Внаслідок ДТП травмувалися водій та пасажирка «Фольксвагена». Чоловіка у тяжкому стані госпіталізували у реанімаційне відділення. Його 32-річну дружину – у травматологію. 25-річна пасажирка «Хонди», яка перебувала на останньому терміні вагітності, від отриманих травм загинула на місці. Її чоловіка із різними тілесними ушкодженнями госпіталізували у травматологічне відділення. Подружжя їхало у пологовий будинок. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчими розпочато досудове розслідування. Поліцейські встановлюватимуть усі обставини смертельної автопригоди. У Рівному о 10:40 на вулиці Шухевича трапилася ДТП із потерпілою. Поліцейські встановили, що на нерегульованому пішохідному переході 36-річний водій автомобіля «Опель», мешканець Волинської області, допустив наїзд на 65-річну жінку. Потерпілу рівнянку із політравмою, закритою черепно-мозковою травмою, забоями доставили до лікарні та госпіталізували. Слідчі Рівненського відділу поліції за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочали досудове розслідування. Поряд із Рівненською АЕС планують збудувати дата-центр. До цього у світі не було практики побудови обчислювальних центрів поруч із атомками. І для України це новинка. Такий проєкт дозволить вирішити одну з найбільших проблем – регулювання подачі електроенергії з атомних станцій країни. Тож, завдяки побудові таких дата-центрів з'явиться можливість ефективно використовувати надлишки атомної енергії. До того ж, інвестори планують навчати фахівців та допомагати із працевлаштуванням. Детальніше про це дивіться у сюжеті. В Україні починають реалізовувати новий проект – будівництво дата-центрів поряд із АЕС. Завдяки таким потужним центрам з'явиться можливість ефективно використовувати надлишки атомної енергії. Рівненська атомна електростанція стане першою в Західній Україні, де побудують обчислювальний центр. Ініціював створення робочої групи щодо такого проекту в області голова Рівненської ОДА Віталій Коваль. Створення такого дата-центру – це якраз продовження нашого позиціонування регіону як технократичного хабу. Тому що ми бачимо величезний потенціал в створенні доданої вартості на основі перетворення електроенергії в результат, який будуть продавати дата-центри як збереження інформації та обчислювальних операцій. Рівненщина приваблива для вкладення інвестицій такого роду, адже географічне розташування і кліматичні умови сприяють безперешкодному функціонуванню обчислювальних центрів. Наявність в Україні мережі потужних дата-центрів дозволить створити необхідні умови для повномасштабної реалізації державної політики у сфері цифровізації, розповідає Дмитро Нікандров, член експертного комітету з питань розвитку сфери штучного інтелекту Міністерства цифрової трансформації України. Даний проект абсолютно унікальний і не тільки на території України, на самом деле і в мірі. Его особенностью является то, что он впервые будет запитан напрямую от мощностей атомной электростанции, что дает некоторые преимущества как по стабильности питания, так и по стоимости тарифу. И дает, самое главное, возможность станции использовать свои мощности, которые, как мы сегодня знаем, на ринку України мається профіцит. З технологічної точки зору це складний проект, проте результат вартий докладених зусиль. З погляду розвитку регіону це серйозний крок вперед. Україна унікальна країна з точки зору і кліматики, і геології. Я думаю, що це можна буде зробити швидко. І ми плануємо сьогодні на атомних станціях України, про що підписано відповідний меморандум з Енергоатомом, побудувати дата-центри з спроможністю до 2 гігават.
Сьогодні ми розглядаємо як один з перших етапів Рівненську атомну електростанцію і будемо починати з 250 МВт. Віталій Коваль розповідає, залучення таких інвесторів важливе, адже це не лише капіталовкладення, а й нові робочі місця. Створення дата-центрів – це продовження позиціонування Рівненщини як технократичного хабу. До того ж, це своєрідний сигнал інвесторам стосовно того, що в області можна розвивати серйозні промислові об'єкти. Крім того, що це велика сума інвестицій, крім того, що це створення робочих місць, це зміна взагалі екосистеми поводження з обчислювальними центрами. Фактично, це буде перший центр в Західній Україні, який породжує за собою розвиток суміжних галузей. І це навчання IT-спеціалістів, це інженерні спеціальності стають більш затребувані в регіоні. І основне, що ми даємо можливість прямих продаж атомній енергетиці. Дар'я Солодовник, В'ячеслав Мальник, випуск новин. Чим ближче до місцевих виборів, тим яскравіше поводять себе кандидати. Хтось спілкується із громадою, намагаючись показати усі свої таланти, а хтось навпаки боїться людей, немов вогню. Зустрічі проводить закриті, від журналістів втікає просто посеред робочого дня. Наступна історія з Волині. Там головою Торчинської ОТГ спить та бачить себе Галина Прус, нинішня очільниця Смолигівської територіальної громади, що у Луцькому районі. Та попри солідний чиновницький стаж, розповісти про свої напрацювання жінці, як виявилося, немає чого. Побачивши відеокамеру, вона сіла у своє недешеве авто і дременула геть. Тож сфера сама пішла у народ і ось що почула. Смолигівська ОТГ була утворена 5 років тому, має у підпорядкуванні 6 населених пунктів. Загальна кількість мешканців – майже 2 тисячі. На перший рік лідеркою громади є Галина Прус. У місцевій крамниці кажуть, вона принципова, відповідальна, хороший адміністратор. Садик, наприклад, був устроєний давно в нас, але вже почали його розбирати, такі вона їх добудувала. Відкрила садик вона. Клуб наш прекрасно зроблений в селі Дальше, в Сарниці. Так само і церкву допомагали, було ремонт робили, давали кошти і все. Та познайомитися ближче з такою меценаткою нам не судилося. Питання успішного ремонту клубу та садка зняла з порядку денного сама чиновниця. Щоправда, в оригінальний спосіб. Приділіть, будь ласка, 2 хвилини часу. А чому ви хочете? Ну, 2 хвилини часу можете ви приділити нам? Пані Галина, а яка причина, чому не хочете спілкуватися? Будь ласка, ви ж на робочому місці. Шановна. Те, що змів Смолигові не в пошані, дізнаємо вже за 5 хвилин. Захищати дружину від надокучливих журналістів приїздить її чоловік. Не поцікавившись, у чим справа, Богдан Прус одразу йде в наступ. Кого ви каналу, будь ласка, скажіть? Ну, це вже вибачайте. А чого? А чи ви журналіст? Чому звичайно, ви а чому сказати? Я вам повинен казати? Покажіть за кого журналістське я посвідчення. Вам? А що? Ваша активність мені дуже подобається. Спасибі. Все мені добре. Мені подобається ваша, вибачте. Ну, це ваше право. Називайте речі своїми іменами, як ви думаєте, можна. Та все ж, хоча з боєм, але до середини адміністративного приміщення, де за господиню Галина Прус, що так прагне ощасливити собою ще й Торчинську громаду, ми потрапляємо. Втім, нам тут не вельми раді. Нічого не знаю, нічого не можу вам сказати. Галина Дмитрівна від'їхала, значить, на її справи. А коли під'їде? Вона ж мені не може сказати, я їду до 12 хвилин, через 20 хвилин буду. Просто справа в тому, що вона нас бачила, але не зупинилася і поїхала. Напевно, справа такої принципової нагальності. Не знаю. Певно, домислюємо, чиновниця рвонула шукати майстрів, які б полагодили вуличне освітлення. Йдеться про кілька десят сонячних батарей, якими так хизувалась Галина Прус. Мовляв, екологічно, дешево і много з часом. Та життя суперілюмінації на селі насправді виявилось недовгим. Я вас хотів запитати, оці ліхтарі сонячні, вони взагалі світять, не світять, дають якось... Сонячні вже зараз ні. Вони то поставили пару Ті були у нас пару років, але вони почали мерзнути, вони повідключали і каціоналіці поставили. Тобто сонячні не світять зараз? Зараз ні. Ще один скелет у шафі лідерки громади – сільський став. Свого часу на його очищення і облагородження берегів з місцевого бюджету було виділено 300 тисяч. Частково роботи було зроблено, далі занепад і заростання очеретом. Жалюгідний стан має і сільський поштамп. І хоч його утримання більше справа держави, лобіювання проведення ремонтних робіт все ж за очільницею ОТГ. А її, як бачимо, не до реконструкції. Тож і ходять люди за листом чи пенсією до сусіднього села. Дякувати Богу, дорога підлатана, але знову ж таки не усюди. Ми всі маємо паї, вся вулиця має паї, і всім поробила дороги, а нам не зробила. От подивіться на сьогодні. Отаке пояснення не хватило. То за мого пая, вибачте, комусь там положила, що вона в колгоспі не робила дорогу, а нам нема.
І нам і не мусорка, воно вовше до нас. Навіть лампочки нема. От подивіться, скрізь повісила лампочки, а нам як то ми очільники. Турбує жінку ще одна дилема. Не перший рік, як луг за її хатою поволі перетворюється на несанкціоноване сміттєзвалище. Каже, скільки просила голову допомогти у вивезенні непотребу, ніякої реакції. Жителька Сарнівки боїться, що незабаром смітник може впритул наблизитись до її обійстя. Дмитрівна не прибрала його. Як от робили дорогу, ходили ці ж грейдери. Воно ж було грейдером, чому воно вкинуте було на трактор, чи я не знаю. Воно так і сталося. Та попри це, у 2019-му Смолигівська ОТГ дивним чином входить у топ-200 найперспективніших громад України. Власне, це головний аргумент Галини Прус, яким вона виправдовує свою роботу на посаді. Втім, місцевий люд знає зворотну сторону такого господарювання. Якщо вам відверто, прямо-відверто сказати, то скажу так прямо-відверто. За її існування було два фельдшерсько-акушерських пункти, тобто медпункти, як ми кажемо по-простому, народному. На сьогоднішній день остався один, було два фельдшера. Одне – Смолигів і Сарнівці. Смолигів і Бусо об'єднали, зробили в Сарнівці. Хорошо, було два фельдшера, сьогодні вже другі два роки вже нема ні одного фельдшера. Я підійшов був за той медпункт, а я не керую, і то вже до мене не належить, я нічого. Ну то наша та тоді сільська рада, як медпунктами не керуєш, тим не керуєш, до чого не звернися, я не керую, я то не знаю. Дивує місцевих і стрімке фінансове благополуччя очільниці громади. Кажуть, при заробітній платі у 19 тисяч, яка простежується в її декларації, має житловий будинок у 205 квадратів і ще два зводить на сусідній вулиці. У господарстві два автомобіля, де на ці блага взялись гроші, припущення є. Люди подейкують, чиновниця хвацько приторговує земелькою для своїх. Помітили, що лише за останні два місяці приватними раптом стали 300 гектарів тутешнього чорнозему. І це в той час, як для ветеранів війни на сході гарантованих державою ділянок не знайшлося. Такими були основні новини першого робочого дня тижня. Слідкуйте за ефіром телеканалу «Сфера ТВ». Не пропустіть головного. До зустрічі!